Добрий вечір. В ефірі новини на Суспільному. В студії Оксана Хлібус. Наші кореспонденти підготували випуск новин за цей день, і в ньому ми поговоримо на наступні теми. Сьогодні Печерський суд Києва обрав запобіжний захід Ігорю Павловському, якому інкримінують створення злочинної організації. Його затримали вчора. Кореспонденти Суспільного спілкувалися зі свідками. У Херсоні презентували фотовиставку «Мій тато – герой». На світлинах – діти загиблих військових на сході України. Далі про це та інше детальніше. У Печерському суді Києва сьогодні обрали запобіжний захід Ігорю Павловському, обвинуваченому у прихованні нападу на Катерину Гандзюк за підозрою керівництві злочинною організацією. Підозрюваний залишається під вартою до 4 березня без права внесення застави. Розумієте, я Катерину Гандзюк ніколи не знав і не бачив. Ми з нею ніколи не спілкувалися. Ми не були знайомі. Приїжджав Торбін позичати гроші. Ми з ним не говорили про Катерину Гандзюк. Після того, як її облили сірчаною кислотою, я прочитав про це в інтернеті. До цього ніколи не говорили про неї. Сьогодні кореспонденти Суспільного поспілкувалися із свідками вчорашнього затримання. Це будинок, де проживає Ігор Павловський. Саме тут 20 січня була проведена спецоперація із його затримання. Свідки події, з яким нам вдалося поспілкуватися, не захотіли називати своє ім'я та прізвище і показувати своє обличчя. Я бачила це все, танк бачила і зі зброєю бачила. Що вони робили, не знаю, в інтернеті вичитала просто, що якась спецоперація. З самого утра ми піднялися в 7 часов, і там вже БТР стояв. Дмитро Трибушний вчора був понятим. Там був БТР, був потім медична допомога, поліцейські, а там багато десь поліцейських було. Десь 15 військових, СБУшників десь 10. Ну, багато. Інсульт стався. Визвали медичну допомогу, зробили йому укол. От у нього відтялася у нього ліва половина. Адвокат Владислава Мангара Дмитро Ільченко вчора не був присутнім при затриманні Ігоря Павловського. Він був на інших обшуках. Юрист розказав, що знає про підозрюваного. У Херсоні його ім'я пов'язували із так званими організаціями атошників. І частина цих організацій дійсно проходила по різних кримінальних провадженнях стосовно різних кримінальних справ, там побиття, рекет або навіть вирубка лісу того самого. Але жодне з цих кримінальних проваджень воно до кінця доведено не було, і будь-яких підозр нікому пред'явлено не було. Заробляв він на життя відповідно як помічник-консультант депутата, і з посади цієї його було звільнено лише після того, як його було затримано за підозрою у злочині проти Катерини Гандзюк. Ми уточнили у поліції інформацію. За словами заступника начальника головного управління Нацполіції у Херсонській області Миколи Вербицького, Павловський раніше не був судимий і до кримінальної відповідальності не притягувався. Намагалися зв'язатися із Миколою Паламарчуком, якого підозрюваний працював. Чоловік, який назвався помічником екс-нардепа, сказав, що той в лікарні на процедурах. Друг Катерини Гандзюк, херсонський журналіст Сергій Нікітенко, розказав про своє ставлення до вчорашніх подій в обласному центрі. Задоволеним я не можу бути, тому що всі ми, не тільки я, не тільки люди, які зібралися в ініціативу, хто замовив Катю Гандзюк, вимагають покарати винних. Перш за все, всіх. Не тільки замовники. Зрозуміло, що в першу чергу нас цікавлять замовники цього злочину. Нас цікавлять всі, хто допомагав цим замовникам втікти від правосуддя, всі, хто виводив цих людей з-під удару. І ми вважаємо, ну, зрозуміло, що лише тоді ми можемо сказати, що влада фактично виконує свої обіцянки, бо президент давав обіцянку, публічно казав про те, що це справа честі. Голова СБУ казав, і вчора він ще раз заявив, да, про те, що це його там справа честі, генеральний прокурор. Ми очікуємо від них не тільки того, що ми вчора побачили. А що ми вчора побачили? Ми побачили показову акцію.
Нагадаємо, Ігорю Павловському вручили підозру за статтею 255 Кримінального кодексу «Створення злочинної організації». Як інформує Офіс Генерального прокурора, злочинна організація вчиняла в регіоні насильство над особами та підпали чужого майна. Керівника цього угруповання, колишнього помічника народного депутата України попередніх скликань Ігоря Павловського наразі затримано. Разом з ним підозри отримали ще 9 осіб. До участі у спецоперації були залучені БТРи, Національна гвардія. Провели близько 30 обшуків, зокрема з метою виявлення додаткових доказів у кримінальному впровадженні за фактом нападу на громадську діячку Катерину Гандзюк. Катерину облили сірчаною кислотою біля її будинку 31 липня 2018 року. Померла жінка за 96 днів після нападу 4 листопада у столичному опіковому центрі. П'ятеро виконавців злочину засуджені і наразі відбувають різні терміни покарання. Представники колегу учнівської команди Zero Waste School 32-ї Херсонської школи шукають приміщення для переробки пластикових кришечок. В яких умовах зберігаються вони зараз? Сьогодні бачили кореспонденти Суспільного. Як розказала керівниця еколого-учнівської команди Zero Waste School Ольга Демченко, наприкінці минулого року вони виграли грант на проект, спрямований на очищення Чорного моря від пластику. Це грант, який започаткований Євросоюзом, і він реалізується на кошти Євросоюзу. І проект називається «Посилення екологічного моніторингу Чорного моря». Чому ми взагалі за це взялися? Тому що у нас є власний проект «Херсонщина без сміття». І у рамках цього проекту найголовніше, чого ми прагнемо, це вберегти наше Чорне море під час туристичного сезону. Там накопичиться величезна купа сміття, серед якого найбільше, на жаль, пластику і недопалків, які також містять у своєму складі пластик. Ми будемо учити підприємців, які розвернули своє діло на березі Чорного моря, як поводитися правильно із відходами. І також жителів, і просто людей, які туди приїжджають на відпочинок. Ось. Також у нас є така ідея встановити там контейнери у вигляді морських жителів, щоб заохочувати людей приймати участь. Цей грант має декілька напрямків, каже Ольга Демченко. Один з них – відкриття майстерні з переробки пластикових кришечок. Завдяки проведеній роботі учнів 32-ї школи на сьогодні вже зібрано понад 50 кілограмів пластикових кришечок. До того часу, як ми виграли грант, ми вже збирали кришечки по садочкам, нас доєднуються різні школи, наша школа активно збирає, мої батьки, батьки наших учнів, а також 30-та школа також дуже активно до цього долучається. Як вже сказала Дар'я, ми збираємо кришечки, щоб зробити з них адресові таблички для міста, це має бути нашою візитівкою. Ось, а також багаторазові контейнери. Для подальшої переробки цих кришечок потрібно приміщення, де б за кошти гранту встановили необхідне обладнання, каже Ольга Демченко. Переробляти ми будемо два види пластику з маркуванням 2 і 5. Ви можете, власне кажучи, самі дивитися і збирати такий пластик. Уже це усі кришечки пластикові, практично всі. І це флакони з побутової хімії, які мають таке маркування. І ось ми хочемо, ну, спочатку, можливо, готувати щось таке дуже просте. Наприклад, це можуть бути лавки. Це можуть бути адресні таблички для будинків, можливо, це буде навіть бренд Херсону. На даний момент у нас немає, на жаль, приміщення. Ми звернулися до міської ради з тим, щоб нам таке приміщення надали. І ось людина, це пластикова майстерня в Одесі, яка виготовляє ці верстати, вона готова надати верстати, приїхати, розказати, як вони працюють, навчити нас працювати. Але на даний момент немає приміщення, хоча тих умов, які потрібні, да, вони вже є. Ну і ось уже протягом вже йде третій місяць, як ми шукаємо приміщення. На жаль, міськрада поки що нам це приміщення має бути близько 100 квадратних метрів. Це як нам заявляє людина, да, яка володіє інформацією. І ми звертаємося також і до вас, херсонців, якщо, можливо, хтось знає таке приміщення, яке ми могли би зайняти саме для пластикової майстерні. Ми були би дуже вдячні за інформацію таку. Світлана Піцан, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон. «Мій тато – герой». Фотовиставка з такою назвою відкрилась сьогодні о 15-й годині в Херсонській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олеся Гончара. На світлинах діти, батьки яких загинули на війні. Автором портретів є херсонський фотохудожник Олександр Корняков.
Серед представлених світлин Антоніна Семенюк швидко знаходить фотокартки зі своїми дітьми. Розказує, що вони залишилися задоволені фотосесією. Приїхали в парк, пофотографувались, позували, спочатку соромились. По кадрах видно було, як вони спочатку соромилися, а потім розслабилися і почали позувати фотографу. Ніяковіли, а потім як моделі позували. Ростислав, він ласкавий, як батько. Він дуже любить свою сестру Сонечку. Він так ніжно постійно її цілує, обіймає. Радість моя. Загалом на виставці 40 світлин. Це діти, які живуть у місті, розказує один із ініціаторів проекту Максим Бервінов. Додає, що робота триває. Буде другий етап проекту – фотосесія дітей з районів області. Сьогодні ми втретє вже презентуємо виставку «Мій тато – герой». Ця ідея виникла з співробітників комунального підприємства «Оберіг» Херсонської обласної ради, яке піклується якраз з загиблими, родинами загиблих наших побратимів. І ми вирішили зробити таку фотовиставку, пофотографувати діток, які залишились без батьків, і показати її школярам, які навчаються, живуть в нашому місті, щоб вони знали, що серед них живуть такі діти, батьки, які героїчно загинули, захищаючи наш спокій на сході України. Всі такі обличчя щирі, дитячі, вражаюча виставка, так. Важко щось сказати більш конструктивне. Виставка у бібліотеці триватиме до 28 січня. Ольга Ляшенка, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон. Сьогодні в Херсонському обласному краєзнавчому музеї провели екскурсію. Учням Херсонської школи номер 35 розповіли про українську революцію майже сторічної давнини та День Соборності України. Подробиці далі в сюжеті. 22 січня буде така визначна дата в історії України, як День Соборності. Ми про це поговоримо, що значить День Соборності. В першу чергу це як термін збирання українських земель, тобто об'єднання українців як народу. Екскурсії до Дня Соборності України проводяться щороку, говорить науковий співробітник музею Андрій Микитюк. Щоразу до програми додається більше інформації. Дуже цікаво це, в першу чергу, що у нас є така от зброя періоду революції, оскільки, скажімо так, зброя вона дуже часто викликає найбільший інтерес, це як і холодна зброя, так і макети вогнепальної зброї. От, таким чином, є от такі, можна сказати, в деякій мірі легендарні такі от речі, як шаль Махно, яку начебто подарував одній із мешканок Херсонщини. Тобто ми плануємо її показати в майбутньому. Тобто кожен предмет, він має, скажімо так, свою ступінь подачі, свою, от, в принципі, ми знаємо про цей предмет, але для того, щоб його обіграти, для того, щоб його показати, подати, тобто потрібно ще, скажімо так, попрацювати над цим і, відповідно, щоб це було і цікаво дітям, планується, от, скажімо так, додати більше в екскурсію матеріалів, пов'язаних із особистостями, з персоналіями, оскільки люди, які творили цю революцію, кожен має за собою, має свою долю, кожен має свої, скажімо, якісь причини бути в цій революції. От, відповідно, дуже багато херсонців, вони займали високопоставлені пости в українському створеному українській державі. Протягом години екскурсовод розповідає про особливості української революції, об'єднання українських земель. Дуже звичайно важливо, що діти, щось віднаходять себе. От, наприклад, вони там побачили гроші, побачили зброю, хлопці побачили кулемет, там дівчата побачили дзеркало от старинне. І відповідно також дуже важливо підкреслити ці моменти, на які вони звертають увагу, для того, щоб вони, скажімо так, стали ближче, відкрили щось для себе, оскільки історія вона перенасичена, вона має дуже багато для нас уроків, і відповідно, дуже хочеться, щоб діти, скажімо, віднайшли щось своє в історії. Після екскурсії школярі розказали, що нового дізналися. Мені дуже сподобалася ця екскурсія, але найбільше мені сподобалося те, як розвивалися технології у ті часи, як застосовувалася зброя. Вивчати історію саме на експонатах – це значно цікавіше, ніж у підручнику. Екскурсія була цікава. Вразило те, що коли був УНР у 1900 якомусь там році, прапор був інший, тобто перевернутий.
Екскурсії до Дня Соборності України в музеї триватимуть протягом тижня, а за потреби й довше, говорить Андрій Мікитюк. Найактивніше, звичайно, це звертаються школи, відповідно, вони приходять до нас, ми виїжджаємо до них, тобто такі форми роботи. Ну, старше покоління, воно, звісно, скажімо так, трішки менше проявляє до цього увагу, але тим паче ми намагаємося, скажімо, коли проходять якісь певні заходи, там, як там, заходи вихідного дня в музеї, намагаємося якось і дорослим також от розповісти про цю історію. Оксана Страмнова, Ігор Пильченко. Новини на Суспільному. Херсон. А на сьогодні у мене все. Бажаю вам гарного продовження вечора. Більше оперативної інформації дізнаватись на нашому сайті Суспільне медіа та на наших сторінках в соціальних мережах. Слухайте Українське радіо Херсон. Зараз же на вас чекає прогноз погоди, якою вона буде сьогодні вночі та завтра вдень. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Вночі та вдень місцями пориви 15-20 метрів за секунду. По області температура вночі від 3 морозу до 2 тепла, вдень від 2 до 7 тепла. По Херсону вночі від 0 до 2 градусів морозу, вдень 4-6 градусів вище нуля.